Змагання розділені на два етапи. У першому з них рятувальники змагаються за звання найсильнішого пожежно-рятувального загону. Мають драбиною піднятись на висоту 3-го поверху, після цього струменем води влучити у ціль і наприкінці евакуювати умовно пораненого на відстань 30 метрів. Вага такого манекена складає близько 80 кілограм. Всі ці завдання рятувальники виконують у кисневих апаратах. Це ускладнює завдання ще більше. Незнайомого нічого немає, все знайоме. Якби враження нормальні. Суперник дуже молодець, пробіг, передив трошки мене. На манекені вже не вистачає просто лихачки. А так все отлично. А далі рятувальники повинні пройти через вогонь та дим. Ланка долає вогневу смугу, після чого смугою перешкод іде до спеціальної димокамери, де у густому диму учасники мають знайти пораненого та евакуювати його. Все це у практично нульовій видимості. Конкретно в даному етапі складнішим, на мою думку, є безпосередньо сама димокамера, тому що, знову ж таки, видимості там немає взагалі. І там зроблений лабіринт, перепони. Це основна складність. Орієнтуватись по стінам. По стінах, по обстановці, який ти шлях проходиш, і що ти за собою, так же саме і назад виходиш, зорієнтовуєшся по шумах, до чого ти торкаєшся. Всього на змагання приїхали більше як 150 рятувальників з усіх пожежно-рятувальних частин області. За результатами цих змагань сформують збірну команду області, яка представлятиме Житомирщину на всеукраїнському рівні. Тут, скажімо так, люди працюють на грані своїх можливостей фізичних, так як вони працюють в апаратах захисту органів дихання. Що стосується наших бойових підрозділів, то майже кожного дня виїжджають на пожежі, ліквідації надзвичайних ситуацій, і вони виконують дані, скажімо так, надають допомогу людям в апаратах захисту органів дихання. Відповідно, це їх повсякденна робота, з чим вони стикаються. Сьогодні ми просто хочемо визначити, хто у нас в області є найкращий. Дмитро Поліщук, Сергій Басилюк. Новини на Суспільному.